будет или выйти вообще на выборы? Ну, конечно, нормальный гражданин. А вы визначилися вже з мажоритарним кандидатом із політичної партії, за яку будете голосувати? Не зовсім ще, ще є сумніви, да, по партійним спискам ще є там сумніви. Угу. Ну, ще время є, ще. Хорошо, скажіть, пожалуйста, знаєте ли ви, хто за останні, ну, за предыдущі несколько лет представляв Белокуракинський район в Верховній Раді? А скажи, пожалуйста, а він вообще, ну, ви знаєте, які-то діла, які він вообще сделал? Ну, те, що мені було близько до душі, як спортсмен, спортивна площадка на старій школі, іскусственному, з іскусственною травою. Це дуже хорошо. Ну, серйозно. Я думаю, ще багато. Я в нюанси не вникаю, але те, що мені близьке, це іменно те, що касається спорту. Ну, крім того, так спортсмена допомагає. А чим саме? Ну, буквально ми два тижні назад їздили на чемпіонат України серед сільських команд. Угу. От, і Віталій Семенович разом з іншими, звичайно, сам би він не потягнув таку допомогу. Ну, поучаствував в тому, щоб дві команди наших дівчат виїхали на цей чемпіонат України. Ну, в принципі, якщо ви до нього звертались коли-небудь, да, за время його роботи, він как бы поддерживав. Да, це він не перший раз нас підтримує. Ми ще зверталися на їздили також наша Кобричка їздила на зимовий чемпіонат по футзалу. Він теж там трошечки нам допомагав. На все не повністю не закриває бюджет, но частину бюджету. Ну, бюджет і так. Хорошо, спасибо большое.